грудні 2016 року американці оприлюднили 775 тисяч таємних документів. На відсканованих сторінках є багато заклеєних місць, напевне, з прізвищами інформаторів чи співробітників спецслужб, але загалом вони представляють неймовірну кількість цікавої інформації. Зокрема, про рівне, радянське «ровно» є декілька звітів. Rovno in the province of Volyn is located approximately 125 miles northeast of Lviv in the center of the Ukraine Red Basket. Rovno у Волинській провінції розташоване приблизно на 200 кілометрів північно-східніше від Львову у центрі української житниці. Більшість зерна, що вироблялося в Україні, зберігається тут у складах-коморах. У місті також є щонайменше 4 великих млини, що перебувають у державній власності. Так починається звіт ЦРУ про здоров'я та санітарні умови у Рівному. На основі даних інформаторів американці знали про водогін та каналізацію, що лише на чверть задовільняли потреби населення. Документи про Рівне надають інформацію про населення, інфраструктуру міста, медицину, розвиток господарства. В одному з них є навіть схема з позначками описуваних об'єктів. Центральне розвідувальне управління – це організація, яка має відповідну методику збору інформації, її обробки і узагальнень. І вони працюють по цілому світі. Відповідно, ці документи, котрі були оприлюднені в електронних засобах масової інформації, свідчать про те, що вони дуже близько до істини інтерпретували події, котрі були в Радянському Союзі і в політичному, і в культурному, і в економічному житті, навіть на рівні побуту. Згідно з даними ЦРУ, у 32-тисячному місті проживало 60% українців, 35% росіян, а також поляки зі словаками. Напередодні поляків було більше, але через суперечки з українцями радянська влада повернула їх до Польщі. Якщо говорити про Рівне, то ми десь так трошки призабули ті часи, але знову ж таки прочитаєш ці звіти і бачиш, на якому надзвичайно низькому рівні, навіть порівняно з міжвоєнним періодом, знаходилася та ж водопровідна система Рівного, каналізація, забезпечення людей ліками, охорона здоров'я, робота навчальних закладів, підготовка фахівців. У Рівному працювала система водогону та каналізації, спроєктована ще наприкінці 20-х років архітектором Семеном Сидорчуком. Однак 75% рівнян не мали до неї доступу. Вони пили воду з колонок та криниць, ризикуючи здоров'ям, адже її, згідно з даними ЦРУ, ніхто ніколи не брав на аналіз. Десь тут, як стверджують старожили, розташовувалася колонка, з якої жителі брали воду. До системи водогону та каналізації було підключено лише центральну частину Рівного. Більшість рівнян закопували сміття неподалік власних осель. За чистотою господарств щотижня слідкував дільничий міліціонер. У морозну зиму чи дощову осінь, незалежно від пори року та погоди, там брали воду. Колонка була душем для гостей чи мандрівників. Як свідчить старожил, тут вони мили ноги, одягали чоботи і йшли у місто. Воду ми носили з провулку Пушкіна і ми тягали ту воду дуже, дуже часто і дуже багато. Тому що мама насаджувала огорода, 200 кустів було помідорів, огірки, квіти були. А потім батько ще зробив душ, 20-відьорний бак поставив, тому що треба було раз на тиждень було його туди заносити вручну все. Міською каналізацією користувалося також лише чверть населення міста. Більшість туалетів знаходилася на вулиці. Їх періодично чистили, викидали екскременти у річку чи на поля, як добрива. Я і два моїх брати двоюрідних, майже кожен рік, а може два, викопали за сараєм біля городу яму і переносили дерев'яний нужник. Дерев'яний, а ту яму закопували. Потім почали визивати каналізацію, відкачувати машини. Платили гроші, я не пам'ятаю скільки. Сміття, згідно з даними американців, також утилізували власними засобами або вивозили кіньми. Це співпадає зі свідченнями старожила.
і ми виносили все за сарай. І за сарай ми накоплювали, а потім викопали ямку і прикопали туди закопали цей весь мусор. Кожну п'ятницю ходив участковий, перевіряв стан у дворі, перевіряв за сараєм мусор. І коли бачив якісь десь там ржаві консервні банки, то діти як хазяїн отримав на горяги. Їздила підвода та, що мусор вивозила. Їздила друга підвода, що брали посуд всякий, здавали у тільсир'йо. Так? І їздив гісель. Оце три підводи їздили завжди. Гісель, ганяли собак. Як бачимо, вже на початок 50-х дбали про розділення сміття. Біля Дубенського кладовища була кінцева зупинка міських автобусів, які ходили кожні 10-15 хвилин. Проїзд коштував один карбованець. Згідно з даними ЦРУ, рівняни їздили лише одним маршрутом. З Дубенської автобус повертав на центральну вулицю Сталіна і прямував до окраїни міста Грабника. Разом з тим Михайло Калашнік пригадує, що автобуси їздили зовсім за іншим круговим маршрутом. Він ходив по маршруту Сталіна, повертав біля партизана на Кагановича, зараз залізнична вулиця, йшов на вокзал, потім йшов на Тютьковичі, там біля електростанції проходив через міст Тютьковича, повертав на Литовську, на Кавказку, по Міцкевича і виходив на вулицю Сталіна біля пошти. І так по кругу, тільки в одну сторону ходив. Звід ЦРУ повідомляє, що квитки рідко перевіряли, а працівники автотранспортної контори «Ровно» їздили безкоштовно. Рівненські дороги були у поганому стані. Лише головну вулицю імені Сталіна асфальтували. Решта була ґрунтовими, окрім частково цегляної Карла Маркса. Згадок про польські бруківки немає. Від тодішнього Ровно ходили маршрутні таксі. Це були вантажівки, обладнані лавками в кузові. До Дубна, Львова та Києва їздили автобуси. У місті не було спеціальних закладів, які обліковували інфекційних хворих. Дітям робили щеплення від віспи, а дорослим – під час епідемії – проти тифу. Медикам давали хабарі, аби потрапити до переповнених лікарень, а за обслуговування – презенти у вигляді сала. У звіті ЦРУ стверджується, що рівненські санітари не проводили дезінфекції проти комах – комарів, мух, вошей, а також гризунів. Жителі повністю залежали від державних організацій з охорони здоров'я, які було укомплектовано непрофесіоналами. Чи не пам'ятаєте ви, от, прививки вам робили, чи вам викликали в диспансер, чи якісь... Такого не було. Тільки вже я почав стикатися з лікарнею, це у школі. Там проходили вже всі загалом проходили. Інформатор ЦРУ описав, як його батька поклали на 3 тижні до Здолбунівської лікарні. Спочатку рідні принесли ковдру, постіль, продукти харчування, мило і дали хабаря. Потім продали корову, щоб купити дорогі медикаменти на чорному ринку. Коли ж хворого виписали додому, то щоразу платили 15 рублів медику, який робив уколи, ще й давали у презент сало. Згідно з даними американців, рівень освіти був низьким. Принаймні, англійської не вивчали у жодній з 9 початкових і 8 середніх шкіл. Хоча тут закралася очевидна помилка. Ми з 3 класу почали, з 2-го, та школа була російська, з 2-го класу українська мова, з 3-го класу англійська. Ми півроку вивчали англійську, а потім і скасували її, почали її вивчати з 5-го класу. З 5-го. Англійську мало викладали через нестачу фахівців. Натомість популярними іноземними мовами були німецька та французька. Американці згадують про вчительський інститут і сільськогосподарський технікум, а також про медичне училище на 300 учнів, але наголошували, що якість навчання і тут була низькою. Документ ЦРУ звітує про військові казарми між вулицями Дубенська і Сталіна. Інформатор повідомляв, як між липами завжди виднілась велика кількість вантажівок і танків.
Також пригадував, як однієї травневої ночі 1950 року військовий транспорт рухався містом. Напевне, ЦРУ уважно вивчали дані про Рівне через військові об'єкти. Навпроти цих казарм розміщувалася автотранспортна контора «Ровно», де ремонтували та обслуговували військову техніку. Ось як це позначено на схемі, яка додається до рапорту. Крім того, американці звітують про відділення контори на вулиці Замковій. Є згадка про аеропорт та інформація про те, що його побудували німці. Також описані підприємства, що працювали на той час, і ця інформація співпадає з офіційними даними радянської влади. У 50-х діяли діло, ну, є дані на 54-й рік, я скажу, тоді 30 підприємств у місті було, серед яких ливарно-механічний завод, швейна фабрика, пивзавод, із них 11 підприємств було харчової промисловості. В 54-му безпосередньо був введений в дію вичистушильний завод. Теж на початку 50-х збудували завод залізобетонних виробів. Тобто місто інтенсивно досить таки розбудовувалося. Американці наголошували, що Рівне було у центрі української житниці. Документи описують два пункти зберігання зерна, один з яких був у північно-західній частині міста і включав декілька приміщень. Сюди зерно підвозили вагонетками. З-поміж інших підприємств згадують Шпанівський спиртогорілчаний комбінат, де цілодобово в три зміни працювало приблизно 300 робітників. У ЦРУ були добре проінформовані про життя Рівного. Співпраця українців із Центральним розвідувальним управлінням була, в тому числі і вже післявоєнні роки перші, коли ті, хто був в українській повстанчій армії, хто належав до організації українських націоналістів, вони шукали союзників у боротьбі проти радянської окупації. Звісно, я думаю, що не все викладено, ось, бо є іще якісь, можливо, міркування щодо збереження таємниці, але документ надзвичайно цікавий і говорить про те, наскільки люди професійно працювали і наскільки радянська вигадка про те, що контррозвідка, КДБ, Комітет державної безпеки, що, мовляв, вони захищали країну, Радянський Союз, що вони ефективно працювали, це говорить про те, що це умовний ефективний захист і умовна ефективність їхньої праці. Статистичні дані, побут, медичні умови та комунальне господарство. Складається враження, що у ЦРУ знали про Рівне більше, ніж самі містяни. Парадокс – нічого подібного. Українці недолюблювали радянську владу, тому йшли на співпрацю з американською спецслужбою.